І на тему дронів поговоримо з нашим гостем. Юрій Щіголь, голова Держспецзв'язку, доєднався до ефіру. Я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю, героям слава! 300 безпілотників Mavic 3T отримують наші захисники через програму «Армія дронів». Гроші донатили на них українці. От скільки часу тривав збір і яку суму вдалося зібрати? Ну, на ці 300 безпілотників збирав Монобанк і власник Монобанку. Вони зібрали їх за 2 доби. Було зібрано 60 мільйонів гривень. І ці безпілотники вже передані військовим. Вони були поставлені протягом тижня. І вже на сьогодні вони воюють на фронті, допомагають нашим захисникам. А які характеристики цих дронів? Чим вони корисні, найбільш ефективні? Як вони посилюють наші можливості на фронті? На сьогоднішній день це наймасовіший і, мабуть, найефективніший дрон для розвідки, для короткої розвідки на дистанції до 5 кілометрів. Він має термальну камеру, його легко використовувати вночі, і саме для цього його і закуповували, щоб їх було легко використовувати в будь-яку погоду. Це дуже масовий дрон, не українського, на жаль, виробництва, але, от, як і в попередньому сюжеті, українські аналоги, найближчим часом ми їх також закуповуємо, і вони будуть на фронті. І як наші конструктори, як ви можете оцінити їхню роботу, якщо порівнювати з тими ж самими мавіками? Поступаються чи все ж таки і на рівні десь досягають? Це різні розробки, але українські винахідники, якщо ми на початку повномасштабного вторгнення мали десь близько 30 компаній, які розробляли дрони, то на сьогодні ми маємо близько 100 компаній, які їх виробляють. І лише там у перших 35 компаній ми закуповуємо протягом цього і наступного місяця. І далі закуповуватимемо абсолютно все, що виробляється. Для цього і уряд виділив кошти, близько 40 мільярдів, саме для закупівлі дронів українського виробництва. І це наше майбутнє. Дрони допомагають зберегти життя наших воїнів. Ну і мало закупити дрони, потрібно ще підготувати військових для роботи з ними. Чи достатньо на сьогодні операторів безпілотників і взагалі як триває підготовка? Чи багато охочих? З нами співпрацює 25 шкіл з армією дронів. За останніх півроку ми підготували 10 тисяч пілотів, які є військовослужбовцями і служать в відповідних підрозділах. І ця робота є постійною. Протягом наступних 2 місяців ми підготуємо ще близько 5 тисяч. Тому операторів буде достатньо, їх вже достатньо на сьогодні. І практично наше завдання, щоб кожен військовий вмів користуватися елементарними дронами. Якщо говорити про там складні дрони по типу там лазер або вампір, для цього потрібна досить довга підготовка, але розвідувальними дронами повинен вміти користуватись кожен військовий. А скільки часу в середньому? Час навчання – це тиждень. Повний курс, за тиждень вони стають пілотами, в тому числі FPV-дронами, які на сьогодні також є надзвичайно важливими і допомагають саме знищувати ворога. Проєкту «Армія дронів» вже майже рік. Поділіться результатами. Скільки грошей вдалося зібрати за цей час, якщо за 2 дні 60 мільйонів, ви сказали, так, збирають наші українці? І яку кількість безпілотників було вже відправлено нашим захисникам? На сьогодні нами укладено контракти в рамках армії дронів за допомогою фандрайзингової платформи United24 на понад 4 мільярди гривень. Закуплено 3,5 тисячі безпілотників і майже 2,5 тисячі вже знаходяться в Збройних силах. Це Мавіки, Скайтони, Укрджет українського виробництва. Надзвичайно велика кількість Пегаси, FPV-дрони, які вже слугують нашим Збройним силам. А як можете прослідкувати і відзначити, як змінилася активність українців в підтримці, в донатах за цей рік? Вона тільки збільшується, і будь-який збір, на який оголошують військові, що їм потрібні дрони, якісь певного виду дрон, збирають за 1, 2, 3 дні, і ці дрони ми закуповуємо досить швидко. Можете поділитися успіхами, в яких операціях, можливо, таких масових, де були в масові втрати росіян, саме застосуванням дронів? Я думаю, що це краще прокоментують Збройні Сили, але ви бачите, постійно в телеграм-каналах, це є досить конфіденційна інформація, яку я б не хотів розкривати, але ви бачите, те, що можна публікувати,
Дрони досить ефективно знищують як живу силу противника, так і їх техніку. Наприклад, такими дронами, як «Лазер», вже знищено російської техніки на понад мільярд доларів. Це і танки, і САУ, і авто проти РЕБ, які застосовують проти України росіяни. І ці дрони їх знищують досить ефективно. Це спонукає росіян от під час полювання за цими дронами розвиватися чи технічно в себе, чи в них немає такої можливості, як гадаєте? Вони є історично досить сильними в радіоелектронній боротьбі, вони намагаються її досконалити, але і наші інженери, враховуючи ту допомогу, яку ми отримуємо від цього світу, і в тому числі інтелектуальну, нам вдається обходити ці їх засоби радіоелектронної боротьби, і на прикладі того ж «Сірка», якого ми будемо закуповувати наступного місяця, це є надзвичайно успішним. Нові антени, нові засоби проти РЕБ встановлюються на всіх безпілотникам, коли вони придумують щось нове, то ми вже на крок попереду від них. Сподіваюсь, ми з вами не відкрили ніяких військових таємниць. Я вам дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. Це був Юрій Щеголь, голова Держспецзв'язку.